Мої вітання, шановні! Ви на каналі Автозвук.ua, і сьогодні у нас на огляді будуть нові лінзи від компанії Kaizen, які називаються X5. По суті, X5 це навіть не нова модель, а швидше за все рестайлінг лінз Kaizen i5S. Але вони трішки змінились. Тут змінився тип відбивача, і також компанія Kaizen додала до цих лінз можливість підключення додаткового світлодіода. Ця можливість є майже в усієї лінійки нових лінз від цього виробника. Лінзи можуть працювати в декількох режимах. Ближнє світло з потужністю 55 Вт, дальнє 65 Вт, і ще можна під'єднати додатковий світлодіодний модуль або в ближньому, або в дальньому режимі. Тобто в нас, по суті, є три режими. Наприклад, ближнє, ближнє посилене і дальнє. Або ближнє, дальнє і дальнє посилене, в залежності від того, який тип підключення ви оберете. Також хочу зазначити, що ці лінзи встановлюються замість штатних лінз, тих самих, наприклад, HELA 3, тут стандартні штатні кріплення, і у цих лінз полегшена конструкція. Вони дуже легкі, і тому не буде навантаження на коректор фар. То вся електроніка автомобіля, коректор фар, все буде працювати ідеально, так само, як і з штатними лінзами. Конструкція тут, в принципі, стандартна, звичайна, нічого особливого немає. Також активне охолодження, ну і тут ми бачимо, є додаткові дроти для під'єднання. В принципі, ось цей жовтий дріт у нас якраз і відповідає за увімкнення додаткового світлодіодного модуля, який, я знову ж таки зазначу, ми можемо активувати або в ближньому, або в дальньому режимі. Ну і, в принципі, це всі характеристики, на які ми можемо звернути увагу і про які можна поговорити. Тобто, сучасні, класні 3D-мові лінзи від відомого виробника з додатковими світлодіодними модулями, що в цьому сезоні є, ну, можна сказати, новинкою. Далі подивимось, як це все діло працює на практиці. Ну що ж, світло у нас просто ідеальне, це знову ж таки не дивно, тому що це лінза і досить якісна лінза, тому ми тут маємо чітку геометрію світло-тіньової межі, широку світлову пляму, рівномірний розподіл світла по всій світловій плямі, тобто все, як книжка пише, все чудово. Але це ще не все. В даних лінзах є додатковий світлодіодний модуль, який ми можемо використовувати на ближньому або дальньому світлі. Ми під'єднуємо ще один дріт. І ми бачимо, в верхній частині біля полички з'являється така собі оптична аберація. І також збільшується яскравість біля контрольної точки 1. Це потрібно нам для того, щоб в центрі світлової плями на дальній дистанції отримати кращий огляд, кращу освітленість дороги. В принципі, я думаю, на відео чітко видно, що в нас в центрі додатковий світлодіодний модуль створює додаткове освітлення. Такий самий режим ми можемо використовувати і для дальнього світла. Зараз я перепід'єднаю деякі дроти і продемонструю цей режим на дальньому світлі. Дальнє світло у X5 лінз виглядає наступним чином, і також під'єднавши додатковий дріт до плюсової клеми, ми отримуємо додатковий промінь в центрі. Ну, в принципі, дальнє світло тут і так непогане. Мені здається, що все ж таки ось цей посилений режим краще використовувати для ближнього світла десь за містом, де в цьому є необхідність. Знову повертаємось до ближнього світла. Додатково можемо ще порівняти чорнобілі фото з іншими лінзами, для того, щоб просто на контрасті побачити там відсутність якихось паразитних світлових плям вище світло-тіньової межі. Ну і вже після цього переходимо до наших стандартних контрольних замірів. Отже, в найяскравішій точці біля контрольної точки 1 ми маємо максимальну освітленість 4730 люкс. Це в стандартному режимі, але ми ще порівняємо його з посиленим. Точка 2 – 2800 люкс. Точка 3 – 2570, майже однаково. Точка 4 – 2360. Тобто світло у нас більш-менш рівномірно розподіляється по світловій плямі. Контрольна точка 5 – це водій зустрічно-транспортного засобу. Йому на дистанції 4 метри перепаде 40 люкс. Це приблизно вдвічі менше, ніж підсвітка салону автомобіля. Тобто зовсім нічого. Ну і, в принципі, у нас ще є точка 6. Точка 6 – це обочина. Вона в нас намальована більше для рефлекторної оптики, а у лінз, як ми бачимо, поличка трішки нижче.
І обочина в випадку з лінзами освітлюється дуже непогано. Тут 2740 люкс. У галогенок цей показник значно менший. Ну, в принципі, це вже особливості самої оптики. В посиленому режимі показники майже вдвічі більші. В контрольній точці 1 – 8940 люкс, точка 2 – 2630, точка 3 – 2470 і точка 4 – 2180. Тобто, як я і казав, в нас збільшується освітленість в центральній точці на дальній дистанції. І навіть попри вдвічі збільшену яскравість в контрольній точці 1, майже до 9000 люкс, лінзи на дистанції 4 метри, якщо стояти навпроти них, абсолютно не сліплять. Ну і це видно по даному відео. Я зараз стою чітко навпроти лінзи, дивлюсь на неї, не напружуючи очі. І в мене нижня частина тулуба добре освітлена, а верхня повністю знаходиться в темноті. Загалом в новому модельному ряді лінз Kaizen в нас там, здається, близько 12 моделей. Це в нас X5 модель, є X6, X7 і аж там до X12. В принципі, якщо мислити логічно, чим вища цифра, тим краще і яскравіше має світити лінза. Але практика показує зворотнє. І зараз ми порівняємо ось ці лінзи з X6, X12 і X10. В принципі, всі порівняння можна зробити навіть самостійно. Ну, тут ми в першу чергу порівнюємо лінзи в звичайному режимі. І як ми бачимо, наші X5 в звичайному режимі світять яскравіше, ніж топові X12. Також можемо провести порівняння з X6 лінзами і звернути ще увагу на те, що X6, X12 і X5 в контрольних точках 2, 3 і 4 світять майже однаково. Тобто в нас основна різниця йде в контрольній точці 1 в освітленості дальньої дистанції. Модель X10 у нас навпаки найяскравіша, хоча це не найвища цифра в ієрархії. Тут ми бачимо, що X10, в принципі, по всім контрольним точкам світять яскравіше. Ну і якщо, наприклад, ще ми візьмемо і порівняємо X5 лінзи в посиленому режимі з X12 лінзами в посиленому режимі, то знову ж таки побачимо, що в контрольній точці 1 X5 чомусь світять краще, ніж топові X12. Те саме, мабуть, стосується і контрольних точок 2, 3 і 4. Тут в деяких випадках є невелика різниця, але все ж таки вона є. Отже, що ми бачимо? Незважаючи на те, що дані лінзи не займають найвищу сходинку в модельному ряді або в ієрархії модельного ряду лінз Kaizen, все ж таки вони демонструють дуже класні, можна сказати, приголомшливі характеристики. Особливо в режимі посиленого ближнього світла. Тут ми отримали класний показник майже 9000 люкс. І тому, якщо ви хочете якісно освітлювати саме дальню дистанцію на ближньому світлі, я б однозначно радив би розглянути дані лінзи. Що стосується всіх інших контрольних точок, то, знову ж таки, ця модель не сильно відрізняється від інших топових там моделей даного виробника. Тобто світлова пляма в нас яскраво і рівномірно залита світлом. Ми майже нічого не програємо там ліворуч і праворуч, і досить суттєво виграємо на дальній дистанції ближнього світла. Тому особисто мені ці лінзи сподобались як за своїми характеристиками, так і за співвідношенням цих характеристик до їх вартості. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю вам всім мирного неба над головою, і все буде Україна!